Майбутніх копів взялися виховувати у Черкасах. У 25-й школі першими в Україні відкрили спеціальний поліцейський корпус. Посилене вивчення права, кульова стрільба та логіка – це далеко не увесь перелік курсів, які освоюють майбутні правоохоронці. День разом із майбутніми копами провела наша Вікторія Хамаза. Доброго дня, товариші курсанти! Здоров'я, бажаємо, пані директор! Так починається ранок у 25-й школі. Замість звичної охорони здоров'я десятикласники освоюють курс до медичної підготовки. Його тут вели лише торік. Та курсанти вже знають, як допомогти людині і на полі бою, і просто на вулиці. Правою рукою треба мотати, а лівою ти розгладуєш. Потім, коли перший трой зробили, потрібно йти ось тут під низ. 15-річна Анастасія лише рік, як вирішила стати копом. Та вже встигла скласти присягу і отримати свої перші погони. У класі дівчина серед перших. Знання, отримані тут, зізнається Анастасія, врятували її життя. Мала татків, як певно, рятувати людину, коли вона задихається. Коли вона щось з'їла, не в те горло пішло, і вона задихається, я йому показала, як правильно робити, і це дуже мені допомогло, тому що літом я вдавилася, і він мене саме так рятував. Не байдикують тим часом і п'ятикласники. У них урок самозахисту. Звичайно, фізкультуру тут доповнили цілим курсом самозахисту. За тренера чемпіон Європи з бойового самбо Роман Пантелей. Малечу, каже, вчить лише найнеобхіднішому. Кувирки, страховки, правильне падіння. Тобто далі йдуть прийоми самооборони, тобто захист від ударів. Ну, і більш так больові, удушливі прийоми, ну, боротьба. Курс самозахисту став улюбленим для 11-річної Катрусі. Відколи дівчинка вирішила стати поліцейською, серйозно взялася за навчання. Найтяжче давалася фізкультура. Та за рік дівчинка підтягнулася та навіть поборола давній страх. Я коли от ходила сама по вулиці, мені було страшно. Але коли після того, як я почала ходити на самбо, то я була більш впевненішою, тому що я вже не так боюся ходити по вулиці сама. Вчать у 25-й школі азам військового промислу. Пилипанко до стрільби готовий. Онищенко до стрільби готовий. Увага, по лівій мішені 3 підряд постріли в вогонь. До зброї тут допускають лише найстарших курсантів. Після теорії майбутні поліцейські приступають до практики і вже мають чим похвалитися. 15-річна Даринка цьогоріч стала найвлучнішою у Черкасах. Менше нервувати почала, це все, на стрільбі це все, і якось легше стало. Потрібно правильно цілитися і головне ні в кого не попасти. Курс підготовки майбутніх поліцейських черкаські освітяни розробили чи не найпершими в Україні, каже директор. Його формували відповідно до критеріїв відбору сучасних копів. А це і логіка, і поглиблене вивчення законів. Вони знають, там 185-та частина перша, вони знають, що це крадіжка. Якщо 115-та, вони знають, що це умисне вбивство. Це те, на чому вони орієнтуються. Ну і, звичайно, такі моменти, які дадуть 100%, скажімо так, можливість в житті надати домедичну підготовку, врятувати, можливо, комусь життя. За 2 роки охочих стати копами у цій школі збільшилося удвічі, каже директор. У планах освітян і надалі розширювати кадетський корпус та залучати до співпраці справжніх поліцейських. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка Новини.